Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю, шановні радіослухачі та телеглядачі у студії Українського радіо Одеса. З вами ведуча Світлана Стрельцова. І сьогодні ми говоритимемо про Україні 30, як незалежність відображається у літературі. Власне, поки що принагідно нагадаю, що наш ефір можна слухати в інтернеті на сайті Укр.Радіо у розділі «Як слухати» в переліку обласних радіостанцій слід обрати нашу Українське радіо Одеса. Там же ви зможете побачити мапу покриття для населених пунктів Одещини, зокрема в Чорноморську, місті Южне, Білгород-Дністровському та, власне, в Одесі можна нас почути на частоті 91.4 FM. Або ж можна почути у власних гаджетах, якщо попередньо завантажити у Play Market чи Apple Store мобільний застосунок TuneIn. Там шукайте англійською Ukrainian Radio Odessa і ми завжди будемо поруч. Або ж ще просто увімкніть телебачення на телеканалі UA Одеса, і ви зможете і почути, і побачити, що відбувається в нашій студії, як виглядають гості та ведучі. А сьогодні гості в нас цікаві. Сьогодні в нас в гостях письменники, зокрема Дмитро Лазуткін та Юрій Андрухович. Панове, вітаю вас. Вітаємо. Вітаємо. Дуже приємно бачити вас тут поруч зі мною у студії. І сьогодні ми з вами говоритимемо про те, як незалежність України, як ці 30 років відображені у літературі. Попередньо днями в Одесі відбувся International Literature Fest в Одесі. Так, вже в 7-й він відбувся, і були читання у будинку вченому, де ви читали певні вірші, які, на вашу думку, говорять про незалежність України, так, в яких можна про це почути. Отож, Юрій, у вас там був один такий вірш, здається, 10-й лист, да, з збірки «Листи до України». «Листи в Україну», в так. «В Україну», угу, так. Угу. Будь ласка, напевно, я би з нього Вони могли б, почати. Звичайно, називатись «Листи до України», якщо уявляти собі це Україну як живу істоту, так, але насправді цикл із 20 віршів. А чому, власне, «Листи в Україну»? Тому що, пишучи їх, я на той час перебував у Москві. Це завершення далекого 1990 року. І, напевно, не тільки я, але ніхто на світі ще не знав на той час, що, власне кажучи, незалежність уже аж так близько. Тобто реально нас на той час відокремлювали вже тільки місяці від цього моменту. Можливо, не знали, але, ймовірно, відчували. Були, так. Були передчуття. Ну, поет – це взагалі така сума всяких почуттів, серед яких також передчуття. І не завжди поет усвідомлює все, що він виклав у своїх рядках, але потім з плином часу з'ясовується, що ось тут він якось так щось передбачив, ну і маса таких, звичайно, випадків. Але листи – це такий формат, який зручно сприймати, наприклад, ну, і листи до Києва були в Соломії Павличко, і інші, наприклад, так, у мене листи ці начебто до такого вигаданого друга, який залишився в Україні. Ось я періодично звітую йому про якісь свої московські походеньки, про якісь враження від цієї столиці імперії. І там, звичайно, там наскрізь відчувається цей настрій такого, якби, відмежування, прощання. Тобто я насправді, ну тут правильно говорити, ліричний герой, а не я особисто, але це значною мірою був я, мій ліричний герой, ну якби вирішує для себе, що він поїде звідси невдовзі, назавжди. І от це така якби метафора прощання із
столицею імперії і повернення у ту країну, яка, власне, от-от стане незалежною. Тож, 10 лист в Україну. Ви пропонуєте його тепер послухати, так? Так, так. Гаразд. Україна – це країна барокко. Мандрувати нею для ока – втіха. І тому западає спокуса в око зруйнувати все. І скільки б ти їхав, бачиш наслідки. Мури і житла хворі ще, мабуть, від турків. І п'ятикутні знаки. З криниць повтікали зорі, тобто їх немає. Криниці відсутні. Але є сліди. І це дозволяє подавати прогноз у вигляді віри в неминуче. Тому що наша земля є чимось більшим, аніж сорочка для шкіри. Це підпільне барокко влаштовує опір і цвіте шалено навіть в уламках. Хоч забуто нас і мовчать в Європі. Катувати зручно в палацах, замках, а в каплицях тісно. Тому каплиці – це найперший крок у глиб України. Мені видно все з чужої столиці. Все на світі можна підняти з руїни, крім живої крові, як ми вже знаємо. Напиши, чи всі живі та здорові, чи літають янголи над Дунаєм, чи дощі у Львові, чи досить крові. Дякую. Знаєте, в школі, в університеті, зазвичай, коли студентам дають завдання розібрати якийсь літературний твір, перше запитання – написати, що хотів сказати автор. Я так не люблю відповідати на це запитання, тому що, мені здається, якщо літературний твір є високої якості, то там можна багато чого знайти, що кожен для себе почув, залежно від того, якими думками він живе, про що він мріє, ну, і чим він опікується. То звичайно, що хотів сказати автор? Особливо в поетичному тексті, якщо він дійсно високої якості, то та справді цих смислів може бути страшенно багато. Вони можуть там просто в кожному рядку переходити один в інший, і це може бути доволі невдячна справа починати це все розжовувати. Ви або сприймаєте цю цілість з усією її складністю, або починаєте це все розбирати на якісь детальки, і воно може при цьому, ну, втратити свою якусь таку переконливість. Так, я розумію. До того ж, ви писали його 30 років тому і вкладали. Ні, але тут я можу мінімально прокоментувати. А давайте спробуємо пограти і попросимо Дмитра, щоб він нам сказав, що хотів сказати автор цим твором. Ну, Юрій вже пояснив. Мені важко насправді інтерпретувати поезію, яку я читав багато дуже разів. Я пам'ятаю, що не пригадаю, скільки років тому, але у мене були перші літературні спроби, і я от намагався копіювати саме листи в Україну. Тому це для мене дуже, дуже близькі тексти, і я можу говорити про те, що я відчував, напевно, коли їх читав, і коли читав їх вперше, і як вони мені відлунювали. Для мене три це... Три слова? Так. Публічна інтимність справжня. Дякую. Дякую. А в листі Юрія були слова про прогноз, так? А ви вчора якраз, ви днями, коли відбувався прогноз, але в той же час прогноз як різновид віри. А віра
Це ж насправді уже оксюморон трошки, так? Прогноз – це щось таке, що базується на розумових вправах, так? На роботі глузду. Натомість віра поза розумом, так? Віра ірраціональна. Ось якщо прогноз у вигляді віри, то тут уже можна дуже довго це насправді коментувати. Тобто це коли стикаються, зіштовхуються, точніше, так? Дві доволі протилежні речі. Так, я розумію. Це просто я робила підводку до вірша Дмитра «Прогноз». Так, там, як ви здогадалися. Прогноз погоди, ну я не думаю, що прогноз погоди я буду читати в цій студії, адже там трохи було ненормативної лексики, я наскільки знаю. Вимоги окей, стандарти добре, суспільного. На ваше. Стандарти суспільного, то я думаю, що ми не будемо аж настільки їх порушувати. Я прочитаю інший текст, який називається «Лабораторна робота». Юрій, відповідно, підготується, в нього вже буде більше часу, на відміну від вас, і скажу потім три своїх слова. Мене ви вже не заскочите зненацька. Це не римований текст, ним відкривається моя книжка «Артерія». Власне кажучи, він стосується подій, які близькі дуже нам по часу. Вітаємо вас, шановні гості! Так сталося, що нафти у нас немає. Тому все, що вам треба, ми можемо віддати кров'ю. Крові у нас родило вдосталь. Кров – наша національна валюта, бо чим нам розплачуватися ще? Кров – наша національна ідея, бо стрімко згортається і тече у сиру землю. З крові наші автобуси, з крові наші верстати, наші жінки найкращі з крові і молока. Кров можна смоктати шприцами, а можна насосом качати. З відданістю вампіра, з впевненістю бика. Як виявилося, вишивати на рушникові теж треба кров'ю, бо інакше стежини долі заплутаються, ніби студенти-хіміки на лабораторній роботі. Кров – міцна моранкова кава, кров дешева, як ніколи, кров солодка і кров солона, кров у зручній упаковці українського солдата. У нас навіть любов найлегше римується з нею. Кров, любов, кров, любов, кров, любов. Хоч до нестями, хоч на одну ніч, все одно любов і кров хоч залися. На крові наша віра, на крові наша надія, наші провини і наша відданість холодній зброї. Тому, шановні гості, не соромтеся, сідайте, беріть пластикові стаканчики, вмикайте улюблену музику. Україна – золота рибка у чорній венозній воді. Дякую. Тож, Юрію, три слова з вашої думки, що ви гадаєте, що хотів сказати автор? Ну, трьома тільки кров, словами. Любов, кров, любов, не беріть. Ні, не візьму. Громадянські. І саркастично, і надзвичайно, ну, буде чотири слова, надзвичайно переконливо. Тобто вірш громадянський, а де головним його емоційним стрижнем є сарказм, ну, власне кажучи, вірш надзвичайно актуальний, і боюся, що ще довго триватимуть ті часи, довго він буде актуальний, актуальність. Його актуальність, так. Ну, і ще хочу звернути увагу на цей прекрасну цю назву, тому що лабораторна робота, мені взагалі подобаються такі, ну, якби далекі від поезії словосполучення, ми ці лабораторні роботи свого часу ненавиділи в школі, так, хто не любив хімію там, чи біології, от, але тут перевернуто значення цього словосполучення, воно стає поетичним символом, і це надзвичайно сильно, надзвичайно добре. Тобто ми згадуємо тоді про таку поетична лабораторія Дмитра Лазуткіна. Дякую. Ви сказали, що твір є актуальним, і дійсно, з огляду на читання, які відбулися з тим 30 років незалежності України, здебільшого автори обрали твори, пов'язані з війною, з 2014 роком і з Майданом. Ну, зрозуміло, що ця подія, це є таким переламним моментом, да, в самоідентифікації для багатьох, в тому, що підтвердження, що ми дійсно незалежні, раз ми воюємо, значить, ми є і в нас є
можливість на те, щоб дійти перемоги, так? А скажіть, будь ласка, от щодо незалежності України, ви, кожен із вас, ви себе ідентифікувалися задалеко до 30 років, які, ну, набагато раніше, так, кожен про вас дізналися світ. Які для вас такі ваші особисті риси характеру, які ви змогли до цих пір виокремити в собі, відчути, проявити, і є в нашій 30-річній державі? Хто перший? Як вам хочеться? Це, знаєте, складне запитання в тому сенсі, що це доведеться, ну, тобто, про батьківщину, про нашу країну хочеться говорити з якимись позитивними, плюсовими епітетами. А виходить так, що треба про себе з цими плюсовими, позитивними епітетами говорити. Тобто це якось трохи буде нескромно, так? Але я думаю, що поетам можна. Поетам можна, так? Поети як виняток у цій ситуації. Ну, добре, я відзначив би наполегливість. Але, можливо, дійсно не тільки позитив, а я відзначив би значною мірою таку, якби, неорганізованість, окей, хаотичність. Підтримуємо вашу пропозицію. І, Дмитро, давайте теж так, плюс і мінус, так? Яку характеристику в собі ви відчули до 30 і відчуваєте в нашій державі Україні? Ну, насправді, дуже непросто щодо самоідентифікації говорити особисто мені. З Юрієм то все зрозуміло. Він нормальний галичанин, говорить українською мовою з дитинства і таке інше. Я народився в Києві, і для мене я зростав в абсолютно там російськомовному середовищі, наприклад. Так, таким був Київ початку 80-х, кінця 70-х, так, коли я народився, коли був там маленькою дитиною. Для мене це все приходило дуже поступово. Тобто, але я все одно для себе відкрив 30. І українське слово, і усвідомлення себе українцем, і усвідомлення своєї держави України. Це в мене трансформація, це відбувалася тривалий час. І я думаю, що вона і завершилася, власне кажучи, і вже остаточно вже завершилася десь саме, власне, от 14-му, в 15-му роках, можливо, коли я вперше поїхав як волонтер в АТО. І як побачив вже деякі речі, і усвідомив, що дійсно, ну, там, за цю землю, за цих людей, там, за цю територію, за спільні якісь погляди, варто там битися, боротися вас, і віддати найдорожче. Я вас розумію, так, я але думаю, ми говоримо про 30 років. До 30 років, які позитивні риси в собі ви відчули, проявили? Я згадав щось найголовніше, але, Дмитро, завершиш, так? Ну, так, я думаю, що така по-хорошому впертість, напевно, так, терплячість, але знову ж таки по-хорошому. Тобто це та риса, яка дає не ламатися. А не ламатися це вже базис. Якщо ти не ламаєшся, то ти далі вже йдеш і набуваєш потроху впевненості, наростає тобі ці м'язи. Окей, окей. І мінус? Мінус? Так. Та ж сама впертість, вочевидь. Та ж сама українська впертість, яка так дратує подекуди. Окей, Юрій, ви хотіли сказати, так, що перепрошую за це так. Слово, воно дуже відповідальне і голосне, але я сказав би волелюбність. Десь уже до 30 років я остаточно для себе зрозумів, що вищої цінності, ніж свобода особисто для мене ніколи не буде, тобто я її визначу як найвищу цінність в існуванні людської істоти, і мені здається, що і Україна, як певна спільнота людей, теж визначила саме свободу як свою найвищу цінність. Те, що відстоюють наші військові, наші герої, це передусім свобода. Не бажання ставати в стойло, знаєте, оце куди хочуть затягти. Дякую.
Наприклад, ті вірші, які ви читали у події проза Незалежної України, так, за 30 років, ці вірші були написані в 90-ті, тобто вони як були таким прогнозом, так, як щойно ми вже сьогодні говорили. А яка література сьогодні є прогнозом завтрашнього дня? Які твори? Ну, мабуть, ми про це будемо знати в майбутньому. Так, але я в будь-якому разі спостерігаю те, що українська література сьогодні це надзвичайна різноманітність. Ну, от ви відзначаєте те, що переважний такий мотив учора був, це мотив війни і Майдану. Але насправді є страшенно багато різних письменницьких голосів, які, звертаючись до цієї тематики, абсолютно по-різному звучать. Так? І я думаю, що це головна ідея на сьогодні для українських письменників та їхніх читачів. Мабуть, мимоволі стали учасниками і свідками, принаймні свідками, а це теж багато означає, дуже важливих, екзистенційно важливих речей, так, подій. Не кожній літературі так пощастило перебувати в таких, якби, непростих історичних обставинах, як сьогодні перебуває наша. Дмитро, на вашу думку, які є сьогодні твори, які, ну, звісно, що це не означає, що прогноз може здійснитися чи не здійснитися, але на вашу думку? Ну, я би з іншої абсолютно позиції підійшов би до цього, насправді. Ми знаємо, що часто дуже свого роду пророками стають письменники-фантасти. Тобто вони вигадують якісь підводні човни, там, якісь аеростати, а потім людство рухається в цей бік, і вже там за якихось там 30, 40, 50 років з'являються такі от технічні засоби. Ну, те ж саме стосується тих самих мобільних телефонів, які спочатку з'явилися просто на рівні ідеї, на рівні фантазії, так, письменницької. Тому я думаю, що, ну, в цьому ключі, якщо розглядати, то тут слід звернути увагу, мабуть, на твори Макса Кідрука, на Тараса Антиповича, на людей, які експериментують і створюють свою таку фантазійну лігу, яка частково, можливо, колись втілиться в ті чи інші сценарії, в тому числі. Тобто, знову ж таки, от якщо говорити про не стільки соціальний контекст, а говорити про якісь речі загальнопобутові. Щойно попередньо Юрій сказав про те, що насправді всі ці твори, які були зачитані у події 30-річчя Незалежності України в прозі і поезії, так, що вони здебільшого висвітлюють сьогоднішній день. А про що можна? Там було ще так, що, власне кажучи, ті вірші, які прочитав я, це вони стали таким своєрідним прологом. Так. Мені згадався при цьому наш великий Іван Франко, який десь там колись написав: «Я є пролог, не епілог». Так? Ось. І тут нічого дивного. Я вірші перестав писати в 90-му році. Був у мене ще один там період пісень для мертвого півня, але обравши для себе, для вчорашнього виступу саме поезії, я змушений був вийти за рамки, навіть часові рамки нашого 30-річчя, тому що всі ці твори писалися до 91-го року. Натомість прекрасно звучали всі інші тексти, які ось те, що, звичайно, впадало у вічі, те, що відзначив я, вони або про війну, або про дні і ночі Майдану. Так, і я, власне, хотіла запитати, от, читаючи ці твори, там, наприклад, Валерій Бузів читав свою військову прозу, а Галина Вдовиченко, яку звикла сприймати як дитячу письменницю, читала свій уривок з оповідання до книги може, про волонтерів. Так? Уривок з репортажу, може, навіть, так, я б сказав. Так, це репортаж був такий. Угу. Так, і от всі ці твори, вони про що говоряться? Яке майбутнє нас очікує, на вашу думку?
такі, ну я знаю, що ми не можемо в подіях так це якось висвітлити, але в такому почуттєвому, в емоційному, в літературному плані, в плані того, як ми зростемо за 30 років, це вже зріла людина, чи майже зріла, так? Так, ну це не зовсім аналогічне тому, як окремо взята людина і як розвивається країна, як суспільний організм, але я лише хотів сказати одне. Ми не можемо прогнозувати, ми не можемо вангувати, поки це не відбилося десь у тексті. Натомість ми можемо і повинні, напевно, нести надію, формулювати надію, так, якісь гасла сповнені надії. Я думаю, що сказати неможливо, яке в нас майбутнє, але дуже оптимістично сказати, що у нас є майбутнє. Ну, просто зірвав у мене зв'язок. Я теж хочу сказати, якщо у нас, в принципі, є майбутнє, це вже непоганий прогноз. Знаєте? Сучасний світ виглядає так, що це зовсім не факт, що в людства загалом є велике і прекрасне майбутнє. Тому надія в тому, що воно все-таки є. Дякую. Перед ефіром ми з вами забавлялися грою в асоціації, тож я припину таким же чином трішки розважитись, але в тематичному спрямуванні «Незалежна Україна», да? Для вас з цим асоціюється «Незалежна Україна»? Почни, може, Дмитро. По 10 слів, так, знаєте, одне слово Юрій, одне Дмитро, і так от. «Незалежна Україна»? Так. Слухай, ну, треба думати, ну, нехай буде свобода. Юрій? Армія, мова, віра. Дмитро? Олігархи. Юрій? Велике будівництво. Дмитро. Феодалізм. Юрій. Географічна різноманітність. Дмитро. Можливості. Юрій. Надії. Дмитро. Ще щось світле. Кохання. Дякую. Отже, «Незалежна Україна» у письменників, у Юрія Андруховича, у Дмитра Лазуткіна асоціюється з надією, з любов'ю, з волелюбністю, з наполегливістю. І, як ви щойно сказали, що якщо в нас є майбутнє, то це вже добра новина. Це вже прекрасно. Дякую вам, що ви були зі мною поруч у студії. В нас ще залишилося 2 хвилини, тому якщо ви хотіли б або маєте що сказати на завершення про незалежну Україну для наших слухачів і глядачів Суспільного, то прошу. Я б короткий вірш прочитав, бо можна? Давайте. Короткі. Дуже короткі. Ще пару тижнів і тихі пляжі завіє галасом і піснями. Не наче зірка на фюзеляжі світити сонце буде між нами. І в теплих променях над масивом пливтимуть хмари легкі й повільні. Такі захоплені і щасливі, такі тривожні і божевільні. Хай вітер їх несе і полоще, хай розвіває, як тугу давню. І хай жінки виходять на площі, як пацієнти виходять з лікарні, бо скільки можна жити майбутнім, коли беззахисна і відкрита ти приміряєш з повітря сукню, ти у дзеркалах не самовита. Бо неможливо уникнути пастки, бо ця весна тобі дуже личить, бо часом варто знімати маски, аби закохуватися в обличчя. Дякую. Я можу тільки поаплодувати. І додати 3 слова, що хотів сказати автор, на вашу думку, якщо вже продовжити нашу мене тенденцію. Найбільше зворушили ці пацієнти, які покидають лікарняну територію. Я думаю, що це також надзвичайно вдала метафора для нас усіх. Дякую, панове, що приєдналися до нас, і ми з вами поговорили про незалежність України 30-річчя в літературі. Нагадую, що зі мною поруч у студії були Юрій Андрухович і Дмитро Лазуткін, а з вами була ведуча Світлана Стрельцова. Якщо ви прогавили початок ефіру, то зможете послухати його на стрімінговій платформі mixcloud.com на сторінці Українського радіо Одеса. Там і почуємося. На все добре.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».